Вітаю усіх. Сьогодні у мене на зв'язку Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. Ми продовжуємо відповідь на запитання наших глядачів. Ми розпочнемо із запитання нашого постійного дописувача Дена Лиса. Шановні, скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до Владіміра «П'яті брата»? От він його написав навіть суржиком, щоб ну, передати звучання цього «П'яті брата», знаєте? І це мені нагадало той старий анекдот. Знаєте, як ото москалі називають наше пиво? А той каже, як? Піво. Побивав би, да? Ну і я не знаю, ну я не знаю такого Володимира «П'ятібрата», але я переглянув, так би мовити, його невеликий творчий доробок в інтернеті. Там якась книга глибинна називається, і він сам ходить, обтягнувшись якимись там стежками, ну цим якось цими тісьомками, косить під якогось рідновіра. Ну взагалі-то, якби ці всі речі до духовності ніякого відношення не мають. От у нас, якщо вже тоді брати, хто тоді самі духовні, то, мабуть, християни, бо в них цих атрибутів найбільше. Навіть у сатаністів менше таких атрибутів, як у християн. У них там і хрестики складні, там, і ще якісь там речі, і кадила там різні, і різні посохи, і по два Христа, і круглий, і квадратний, і різних всіх цих. Але до духовності це має таке ж саме відношення, як морська свинка до моря. І тому я би ну, не радив вдаватися до таких духовних вчителів, які мають якийсь, ну, такий странний одяг якийсь там, чи якісь там у них ритуальні странні предмети, ну, незвичайні, так? Тому що це якраз зроблено для того, щоб маніпулювати вашою свідомістю, а не для того, щоб вас навчати. Я читав «П'яті брата», глибинну книгу, причому перечитую декілька разів, скажу вам так. І я, якщо так от запитують, як ставлять вас запитання, що як ми ставимось до «П'яті брата». Я згадую одразу одеський гумор, коли кажуть, як ви відноситесь к аферистам. А одесити відповідають, ми к аферистам не відносимося. До «П'яті брата» ми ніякого стосунку не маємо, і ставлення у нас нульове, але до його творчості, це вже друге питання. Значить, я читав уважно цю книжку, і скажу вам так, що в ній є деякі зерна, але треба вміти відсіяти зерна від плевел. Є деякі зерна, є. Я не хочу розказувати, що до чого і як, що я зрозумів, але елементи правди в нього є, в цій книжці. Тому читати я раджу все читати, але включати голову і пропускати все через свій інтелект, через своє усвідомлення. Дякую. Ні, ну я два слова ще додам. Я колись в попередній передачі згадував, що навіть годинник, який стоїть, він два рази на добу показує точний час. Розумієте, ви можете побачити навіть у калюжі правду і природу, і всесвіт, і все, що хочеш. Але для цього це потрібен бути внутрішнє налаштування. Але сказати, що ця книга, ну на мій погляд, має відношення до духовності, ну там куча якихось маніпуляційних штук, це не духовне. От, ну, на мій це погляд, не духовне, чтиво, але історичне. Невідомий мені цей автор, і невідома книга, і невідомий цей. Але перед передачею Анатолій Коноваленко ну, показав мені це запитання і глянула відео. Ну, що сказати? Відео саме з тим «П'яти братом». Ну, якщо б він був зараз з нами, ми б могли з ним подискутувати трошки і так далі. Ми б тоді могли, скажімо, більше розповісти про саме про його творчість і так далі. Ну, енергетика, ну, звичайної людини. Ну, людини, яка пізнає, яка знаходиться в режимі пізнання. Так. Ну, яка пізнає, скажімо. Ну, не є така ж дуже якась там в мінус чи в дуже великий плюс, ну така собі середня людина і дякуємо, що такі люди є. Тобто, ну так, да. Але ж в нього вже учні є і вчителі, і він вчитель, у нього ну, там помічник. Так, це не вір, ну це звичайно, що це, тому що людина, котра не знає сама, не має повної картини світу і веде кудись, ну вона сама заблукає, перш за все. То це невірно. Спочатку дійсно потрібно щось пізнати глибше, а тоді вже вести за собою. Ну його також звинувачувати не варто, тому що який учитель, такі є учні. Давайте, значить, такі учні, такі учні. Нікуди не дінеться від цього. Ну, зрозуміло. Тоді перейдемо до резонують, резонують. Резонують, так. Ну тут просто така ситуація, що як в супермаркеті, наприклад, підкладають на найближні полиці до каси
спеціальні товари, які ніхто не хотів би брати просто так. От ви, наприклад, йдете в супермаркет купляти продукти, ви ніколи не будете шукати там жвачку якусь, так, чи якусь там оце чупа-чупс, так. А для того, щоб ви не забули їх купити, їх кладуть наверх вам. Щоб ви йшли, коли ви стоїте в касі, а ви знаєте, що черга в касі створюється спеціально, для того, щоб ви мали час набрати цих чупа-чупсів собі. От точно так і п'яті братці своїми книгами от вам підкладається, як той чупа-чупс, розумієте? Бо ви би щось шукали інше і не тратили час життя на ерунду. Ну, добре, йдемо далі. У нас тут є запитання до Марії від Ірини Володимирівни Куяніщенко. Дякую, пізнавально. У мене питання до Марії. Окрім того, що ви казали про близьке втілення статі і проблем з ідентифікацією статі, це те, що, мабуть, Анатолій Ілліч згадував, коли людина дуже швидко втілилася ще в проявленому житті. Чи бачили ви інакші причини, наприклад, перекидання карми з однієї людини до другої магічними засобами, намірене запутування наслідків своїх поганих діянь і зворот їх на чужі долі? Ну, я спочатку хотів би сказати, що, до речі, якщо ви гадали в якихось там бабок чи в якихось там цілителів народних так званих, то, мабуть, ви цими практиками весь час стикалися. Як це виглядає? Наприклад, та ваша цілителька чистить свічкою. Це непоганий спосіб почистити свічкою. Вона збирає всю цю брудну, або викатує яйцем, це всім відома практика, викатування яйцем. Що вона потім з цим яйцем робить? Вона ж не каже вам, вона його не забирає собі, а вона його віддає вам руки чи цю свічку і каже, ви йдіть на перехрестя семи доріг, покладіть його там, якщо там хтось споткнеться, чи аварія, чи ще хтось, ви йдіть, не оглядуйтесь, бо ця штука, вже, яку вона зібрала, вона перейде на когось іншого. От таким чином оця карма цієї цілительниці перекладається на вас, на власну вашу долю. Ну, це простий дуже такий спосіб дієвий. І таких спосібів дуже багато взагалі. От, в принципі, якими працюють ну, люди, які не дуже вміють цілити навіть. Тому що справжній цілитель, якщо він якусь хворобу з вас забирає, то він цю енергію хвороби відправляє на переробку чи переробляє сам, щоб вона вже нікому не дошкуляла, а не викидує просто в інше місце. Це те ж саме, що я, наприклад, почистив цукерку і папірець викинув на вулицю. Мені він не заважає, хай інший хтось там їм користується. Розумієте? Оце десь так. Справа в тому, що перенос карми треба чітко собі уяснити. Треба, щоб людина зрозуміла, прийняла, зрозуміла, свідомила, що карма створюється емоціями. Тобто ваші емоції є тим записуючим фактором на ваш лазерний диск ДНК. Оці інформації. Тому я би не рекомендував давати гроші людям, котрі сидять і просять. Тому що ви чітко війдете в його, ну, свої емоції починаєте його жаліти і забираєте елементи його карми собі. Тобто, навчіться керувати емоціями, тоді вам не загрожує ніяких переносів карми. Так, і слід ще ми передачами часто про це говорили, що все може відбутися з людиною тільки тоді, коли вона знаходиться в одному резонансі з тим, хто на неї накладує ту магію, карму і так далі. Коли людина усвідомить, що вона є духовна істота, перш за все, дух він не поражається, ну, тобто він не може бути ушкоджений ніякими вібраціями, ніякими цими кармічними взаємодіями і так далі. Але людина сама по собі потрапляє, тому що дійсно це причина, перш за все, це ваша емоція, ваше ставлення до світу і ваш емоційний стан. І тому тут одна тільки порада. Це, вона запитує, чи бачили таку причину. Ну, якщо людина завдяки оцим кармічним налаштовуванням, магічним налаштовуванням потрапляє в залежність від якоїсь потрапляє в стан, коли її тягне до своєї статі, ну це не причина. Це не причина. Магічна ситуація тут не причина, тут слід для такої людини, слід дивитися глибше. Дивитися глибше на її саме стан. Тому що людину не може магічно перелаштувати до людини, ну, коли її буде тягнути до своєї статі. Це ні, це глибше знаходиться. Це причина в тому, що ми вже розглядали в минулій передачі. Дякую.
Ні, ну там ще навіть була така річ, мені десь давно вже потрапляла на очі така стаття, що десь в Данії один чоловік приймав ліки від хвороби Паркінсона, і потім він подав до суду на ту фармацевтичну компанію, що його не попередили стосовно того, що у нього може бути потяг до своєї статі від цього. І він потім взагалі-то якби там ходив по відповідним місцям злачним, де такі статі траплялися після того, а його там зґвалтували, і він подав до суду на відшкодування збитків. Я не знаю, мені здається, він той суд виграв, тому що компанія його не попереджала, що ці ліки мають такий побочний результат. Тобто не все так просто, як ви думаєте, що тільки там якісь наслідкові. Є ще й хімічні способи, які призводять до того ж самого. Так? Ну, самий простий алкоголь, там, коли напивається до таких речей, що не пам'ятають, що з ними було, то там з ними можна робити, що хочеш, потім буде цікаво вранці дізнатися, хто з ними що зробив. З тим чоловіком буває. Викривається на поверхні ваша внутрішня природа. Тобто те минуле, що спонукало до такого вашого ставлення і таких емоцій в минулому. Може, Анатолій Ілліч ще додасть пару слів стосовно того випадку, що в нього був, коли там він зустрів людину, яка втілась дуже швидко там. Справа в тому, що стосовно втілень, я казав, що мінімальне коло 24 роки. 24 роки. Це мінімальне коло. Мінімальне. Максимальне може бути яке завгодно. 24 роки – це якраз енергетичне коло, яке має пройти сутність, котрі вийшла. Але якщо їй треба терміново, ну, кармічно закладено терміново втілитись, вона втілиться не раніше 24 років. Тому, але це рідко буває. Це дуже рідко буває. Це буває, це має місце, але це дуже рідко буває. Так, у мене такий випадок був, ще я скажу, з моїм родичем, який розказував мені про те, що він був моєю тіткою. Тобто це все можливо. Можливо, але я скажу, 24 роки. Не буває такої, що сьогодні помер і завтра втілився. Це все анекдоти, анекдоти і ще раз анекдоти. Тому на це не звертайте уваги. Хіба що, якщо це керовано, але ким керовано, навіщо? Я не можу нічого сказати. Я не стикався з таким, і я не хочу просто придумувати. Тому знайте, що ви можете прослідковувати своїх родичів, якщо ви сильно хотіли їхнього втілення, мінімум 24 роки, і так далі, і так далі, і так далі. У мене було втілення десь через 600 років. Це нормально. Так, так. В основному духовна сутність, вона... Так, десь так. Поки, так, відпочиває. Відпочиває, набирає там інформації, досвіду і так далі, і так далі. Тому, як сказати вам... А так, то в основному після 50-ти. Так, бачиш, 48, так, і так далі. Так, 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 більше. Тобто коло 24 роки. Так рахуйте, якщо вже сильно хочеться розібратись зі своїми родичами. А таке питання, отож, якщо там Далай-Лама помирає, то вони іншого ламу їздять, шукають і знаходять проти. Це не та сама сутність. Це не та сама сутність, але сутності споріднені. Це сутності споріднені енергетично, скажімо так, духовно це однаково. Але це не та сама сутність. І вони просто вибирають, скажімо так, гідну заміну за його енергетичним, духовним це однаково. З їх енергетичним, духовним рівнем. І таким чином вони рухаються далі. Так, ну перейдемо тоді до наступного запитання. Наступне запитання в нас знову від Дена Лиса. Він сьогодні вночі, видно, погано спав і понаписав там нам кучу постів під цим останнім нашим відео. Ну він там, ну бачив, я по цих постах всіх, я не буду їх зараз там читати, він там згадує свій якийсь особистий досвід і картає себе за щось, і там ще от, і себе там звинувачує, що в нього там страхи якісь його ну, мучають. І багато чого. Ну, я не знаю, я це передивився ці всі його пости, ну і що би хотів порадити, я не знаю, в такому випадку це все дуже особисте взагалі. Того, що людина, якби, коли вона не має такого стержня, який би тримав її в якомусь центрі і не давав оцім всім гойдалкам вивести її з себе, да? Вийти наружу. Як оце є настроєна гітара, є розстроєна. Да? Розстроєний – це якщо настроєний, це три рази, три єдинства з'єднано. Розстроєний – це значить всі ноти бринчать по-різному. Так? І у вас от якраз от така ситуація, коли ці всі ноти бринчать по-різному. Тобто тут, мабуть, треба було б якимсь вольовим зусиллям взяти себе в руки і триматися, не давати нікому вивести себе з цього стану рівноваги. Як це можна зробити? Ну, є багато практик взагалі,
я б радив знайти вам якогось вчителя, який би з вами ну, постійно займався. От щось мені таке, здається, було б власне якийсь шаолінь. У нас такого немає в Україні, я не знаю, як тут з цим бути. Можливо, якісь інші... Вчителів вистачає. Тільки ж вони різні і дуже часто це просто грошові вчителі. Грошові, так. Да. Найти справжнього так. вчителя, який би займався духовним розвитком вашим, для того, щоб у вас, скажімо, дивіться, ну як ви знаєте, от є переломи там на тілі, ну кісток, наприклад, і якщо їх весь час отак от ну, рухати, то вони ніколи не зростуться. Тобто вам треба якась така стабільна платформа, на якій би ви могли би ну, якийсь час пробути, щоб оці всі ваші переломи, які вам життя там дало, ці всі ушкодження зрослися в один якесь ціле. І після того ви б тоді могли би і самостійно рухатися, пізнавати. Але от перебігати від пані брата, там цього чека, п'яті брата до ще п'яті когось, да, до ще когось, це якби, ну, воно ніколи нічого не додає. Ну, наприклад, колись одну сороконожку запитали, з якої ноги ти йдеш? Вона стала і померла з голоду, бо не знала, з якої ноги піти. Бачите, в неї 40 ніг, дуже великий вибір, і вони всі вибори один однакові. Тобто немає сенсу ну, шукати багато чого, воно все знаходиться всередині, просто треба сісти і почути його тільки в собі. От, ну, а вчитель міг би цьому допомогти, тому що ну, в таких от випадках, станах, коли людина в такому знаходиться, в якомусь ну, розірваному, стані. В такому стані так, добре, так. Щоб хтось сказав, що ну, зупинись, дорогі друга. Ну, що може, що хочеться порадити перш за все Дену, тому що енергетики в нього, як ми бачимо, вистачає от на ці всілякі. Тобто людина енергетична завдяки тому, що вона молода. Мається на увазі, що він навіть кидаючись на, в одну сторону, потім в іншу, шукаючи оце все, він по-перше, ви розпилюєте свою енергетику, вам слід зайнятися чимось одним, йти по одному шляху, бажано, що сказати, ви картаєте себе за те, що ви колись наказали, ну, знущалися над котом. Це є природа. Сутність людини, хочеться сказати, значить так, сутність тварини знаходиться в її душа, знаходиться в груповій душі. Якщо ви так себе картаєте за те, що ви знущалися над котом, то поспілкуйтеся з цією груповою душою котів, а це перш за все дуже цікава природа їхня, їх котів, тому що ми знаємо, що була така цивілізація паскати. Паскати – це ті, які ходячі на задніх ногах коти, які, ну, це не коти, це цивілізація паскатів, котрі жили колись на Сіріусі Б, і зараз вони не в нашій галактиці, і не в нашій, ну, тобто, ось, і це дуже цікава природа їхня, вони, і тому завжди, дзен себе знаходять йоги багато, називають котами. Вас була внутрішня якась злість на щось, на цю природу, перш за все, чому ви так? Це десь підсвідомо слід шукати. Але якщо ви так себе картаєте, перш за все, зверніть увагу, ну, погладьте кота, прийміть оце своє, оце, цю свою природу, налаштуйтесь на прийняття цієї природи котів, там, тварин і так далі. До речі, про природу взагалі дуже багато сказано у Карлоса Кастанеди. У Карлоса Кастанеди, як вчитель Дон Хуан, він саме оце, шаман. Через шаманську природу можна так поєднатися з природою взагалі. Це от є такі книги. Вони будуть вам досить цікаві, тому що у вас дуже багато від цього. Ви якраз так дуже розбалансовані в плані відношення до природи. Ось, це особиста порада, але вам слід зайнятися перш за все дійсно якимись такими практиками. І дійсно, як сказав Анатолій Коноваленко, воїна, практики воїна, шаолінь, там оці всі, які такі... Рір. Так,
До речі, є такий хлопець Дмитро, як його, Дмитро Лапшинов. Ага. Він живе в Росії, але в нього, він там декілька, об'єднав декілька практик і працює саме от в такому напрямку. Ви можете його відео, вам воно дійсно допоможе. Це робота з тілом. Робота з вашим фізичним тілом, направлення енергетики, тому що вам це зараз потрібно. Вам потрібно зараз зайнятися такою роботою саме. Роботою із тілом, яка виведе вас на роботу із духом вашим. І оце вам така порада. Дмитро Лапшинов дуже багато відео має. Дуже багато. Не дивіться на те, що він довго, багато років не їв. Це питання не стосується і не беріть з нього приклад в цьому питанні. Але саме от ті його духовні практики, котрі налаштовують фізику, біологію нашого тіла на протікання енергетики, в нього дуже хороша школа. Ну і тут маленьку пораду я міг би дати. Будь-який учитель вам скаже, не шкодуй за вчорашнім днем. Що ти там зробив негативне чи позитивне. Не шкодуй, він уже пройшов. Все. Уже все пройшло. Забудь про це. Не турбуйся завтрашнім днем. Не мається на увазі, не йдеться, що значить не треба думати і не планувати. Просто хай тебе не лякає завтрашній день, навіть який би він не був. Будь тут і зараз. Налаштуйтесь на тут і зараз. І якщо ви налаштуєтесь на тут і зараз, ви зможете прийняти ці проблеми, про які ви говорите, і в тому числі з котами, і зрозуміти, і усвідомити. Стосовно кота, якраз коли почали говорити, то я згадав такий момент. Коли я проходив ініціацію в рейкі, і пройшов першу ініціацію, і на колі після ініціації майстер мене питає, кожного питає, що в кого змінилось. У мене було, моя була відповідь така. Я до ініціації в рейкі, я міг іти по вулиці, перебігає кіт, міг вдарити його ногою. Після цього в мене такої думки не виникає зовсім. Зовсім не виникає. Навпаки, я пропущу того кота, я обійду. Треба буде, переступлю, але ніколи не зачеплю. Тобто у мене чітко змінились енергетичні орієнтири. І це орієнтири, перш за все, психіки. Розумієте? Психіка міняється. Тому... Може, ви знайдете майстра рейкі, тільки менше лізти, майстра рейкі, котрий вас ініціює, і у вас дещо поміняється психіка, як це сталося в мене. Будь ласка. Але і ще, Ден, ще слід вам зауважити те, що ви, якщо у вас так працює сильно, це ви хочете змінити своє ставлення до світу, і ви дуже стараєтесь це зробити, саме змінити своє відношення. Ви себе картаєте за це. Це вже показник того, що ви добра людина. І не слід себе картати і думати, що вас, як ви описали, там закінчення буде, що над вами будуть знущатися. Не налаштовуйте себе на негатив. Зараз дуже потужна можливість змінити себе завдяки тому, що дійсно на землю йдуть. Ви частіше дивіться на небо, на сонце, на траву. Любіть це все навколо себе. Приймайте, радійте, старайтесь радіти життю, тому що втілення, воно дається не кожному, кожній сутності. Дуже важко втілитись насправді і перебувати в такому просторі, яке ви можете самі, якщо ви налаштуєте своє ставлення на позитив, ви можете самі зробити рай навколо себе. Своїм ставленням і все. Тобто, зрозумійте, що треба цінити кожну хвилину свого життя, а не картати себе. Правильно. Кожну хвилину треба цінувати. Ну, і якщо вже доповнити слова Марії, то, в принципі, отут священники кажуть християнські, що є там якісь ангели, архангели, той з мечом бігає, там ще щось. Так оце ангели, архангели, оці сутності не втілені, вони недостойні були. А ви краще за них, вони ваші помічники, розумієте? А ви там кращі з кращих, і ви втілені тут. А ангели і архангели, ці вони повинні вам допомагати, розумієте?
Якщо людина отримала тіло, значить вона цього заслужила і має вирішити якісь проблеми. Якщо не отримає тіло, значить ти ще поки що не гідний цього. І все. І ми будемо завершити цю програму, бо час добігає до кінця. Цінуйте своє тіло, і ви день цінуйте, і всі глядачі цінуйте. Ви не менше вартісні, ви всі найкращі з найкращих. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання. Якщо захочете нам допомогти, це ви знаєте, як зробити в описі до даного відео. Щасти нам усім! Дякую. До побачення.